У полоні хуситів українці. Зеленський зробив термінову заяву. До чого тут Росія та чи будуть нові бомбардування Ємену? Усі деталі вже за мить. Ви на Фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. У полоні хуситів є українці. Про це заявив Володимир Зеленський під час спільного брифінгу з Ріші Сунаком. За словами президента, безпека у Червоному морі для України вкрай важлива. І влада вже працює над визволенням українських громадян з полону хуситів у Ємені. Послухаємо. Безпека вільного судноплавства в регіоні для нас також дуже важлива, тому що вона вплинула на безпеку українських громадян, бо зараз четверо наших моряків знаходяться у полоні хуситів, і ми будемо працювати над їх поверненням. Водночас британський прем'єр пояснив, що удари в ніч на п'ятницю по Ємену були вимушеними. Сунак наголосив, хуситів неодноразово попереджали, в тому числі в ООН, і закликали припинити атаки на комерційні судна. Однак врешті довелося вдатися до самозахисту і застосувати силу. Це було спрямовано на знищення майданчиків, з яких запускалися дрони і ракети хуситами проти торгівельних суден у Червоному морі. Це несло знищення і біди. Це призводило до загрози морському судноплавству. Тим часом Москва дуже швидко обрала сторону і фактично підтримала хуситів. Кремль засудив удари коаліції США та Британії по об'єктах у Ємені. Дмитро Пісков назвав ці дії нелегітимними. Цитую. «Ми їх засуджуємо. З точки зору міжнародного права вони є нелегітимними. Ось яка наша позиція». Кінець цитати. Апеляції Кремля до міжнародного права після 10 років війни проти України викликають лише посмішку. Так чи інакше, Росія продовжує стояти на своєму. Москва заступилася за воєнізоване угруповання хуситів, яке захопило владу у Ємені. Для неї це ще одна можливість протиставити себе Заходу. Ось що каже посіпака Лаврова Марія Захарова. Так називаємо міжнародна коаліція, а її потрібно називати нелегальною коаліцією, в голові США і Британії нанесла ракетно-бомбові удари по ряду об'єктів на території суверенного Ємена. Ми рішительно осуждаємо ці безответственні дії США і їх союзників. Туреччина також очікувано засудила удар по хуситах у Ємені. Реджеп Ердоган звинуватив Вашингтон та Лондон у спробі перетворити Червоне море у море крові. На думку турецького лідера, операція коаліції у відповідь на десятки нападів хуситів на цивільні судна у Червоному морі є непропорційним застосуванням сили. Підтримали Ємен у цій ситуації також Іран та Сирія. Таким чином, вже сформувалися своєрідні табори навколо цього конфлікту. Блок союзників очолюють США і Велика Британія. Також до нього можна віднести Австралію, Бахрейн, Канаду та Нідерланди. Натомість так звана вісь зла теж зрозуміла – Ємен, Іран, Сирія та Росія. Нагадаю, що в ніч на п'ятницю Вашингтон і Лондон підняли в повітря літаки, після чого завдали ракетних ударів по об'єктах хуситів у Ємені. Загалом було випущено понад 100 боєприпасів. Офіційна мотивація – самооборона. Коаліція вважає удар відповіддю на продовження незаконних, небезпечних і дестабілізуючих нападів хуситів на судна, що проходять через Червоне море. Фактично, це попередження. Якщо атаки на кораблі не припиняться – можливі нові удари. Тим часом хусити вже пообіцяли відповідь США та Британії на завдані ракетні удари. Зауважу, що хусити – це підтримуване Іраном угруповання, яке у 2014-2015 роках захопило владу на частині території Ємену. З осені вони провели кілька десятків атак на цивільні та військові кораблі, пояснюючи це підтримкою палестинців у секторі Газа. У Ємені вже почалися протести, на вулицях від ранку почалися демонстрації на підтримку руху Ансар Алах і сектору Газа, ну а також проти дій США і Великої Британії. За різними даними, на акцію вийшли від 1 до 1,5 мільйона осіб. Що ж, ми продовжимо стежити за розвитком подій навколо Ємену. Натискайте підписатися на канал і будете знати більше. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин». На все добре.